здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Марченко Виктор Васильевич. Что у вас случилось здесь? Значит, у меня такое питание, что у нас тут случилось. Дитячий садочек, номер 84, який находится по улице Плеханова, 4. Идут постоянные побори. Побори с батьків гроші. Приниження батьків, обіда дітей. Наскільки я звертався до батьківського комітету, де мені нагрубили, фамілію не знаю, ім'я Каріна, значить, відправили до матері. Так, після чого я звертався в Київський райвиконком до Дудка, значить, по цьому питанню. На що мені Дудко відповів, що ремонти, моющі средства, все це на содержання батьків. Коли я почав виясняти оцю всю, значить, почали принижувати мою дружину, почали обіжати дитину, а саме там погрожувати, лякати її вовком, лякати міліцією, закривати кладовки. Це воспитательниця закривала? Так, це воспитательниця, фамілію не можу назвати, тільки можу сказати, що Світлана Івановна, при розборі, примерно де-то 21-го числа, при руководящій дитячого садка Наталії Олексіївні, ця воспитательниця грубила, обманувала, наговарювала. Так. А ви говорите побори, в яких розмірах це все відбувається? Побори, значить, в сумі 230-250 рублів, по 30-ки кожен місяць на туалетну бумагу, на моющі средства. Тобто кожен місяць по 30 гривень, а от це 230-250 гривень? Это... 230, там, значить, на тетраді, карандаші. В місяць в середньому скільки виходить ви тратите денег на садик? Так, скільки? 280 гривень. То есть это то, что вы платите по квитанции сколько? По квитанции мы не платим, мы сдаем, значит, головуючий батьківського комітету групи. То есть вы наличные платите, квитанции никакой нет? Квитанции немає. Коли я затребував предъявить мне чек, мне никто не предъявил чека. Тільки зовсім помінялося відношення до моєї дружини і до моєї дитини. Подождите, я просто знаю, что везде квитанции дают, а у вас еще раз квитанций никаких нема. То есть вы наличными. Я не бачив ни жодного. А кому именно сдаете? Голові батьківського комітету? Да, в группе, да, сдаете? Яку звать Каріна, фамилию не знаю. Понятно. Плохо, спасибо.